Від початку доби військовослужбовці поки не фіксували порушень режиму припинення вогню. Про це говорять у штабі ООС. По всій лінії розмежування зберігається тиша. Однак, вчора у районі населеного пункту водяне ворог застосував стрілецьку зброю. Постріли не становили загрози нашим військовослужбовцям, тому на провокативні дії противника українські захисники не відповідали. Крім того, над позиціями наших воїнів збройні формування РФ запустили безпілотний літальний апарат. За Особами радіоелектронної боротьби військові подавили ворожий безпілотник. Перебуваючи у готовності до адекватного реагування на будь-які провокаційні дії противника, українські захисники дотримуються домовленостей досягнутих у межах тристоронньої контактної групи.